формула майбутнього для України. Які завдання та виклики стоятимуть перед нами у 2020 році, аналізуватимемо далі. Привіт, я Юлія Малєєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Владу народу, а Україні – перемогу. Нещодавно Володимир Зеленський поділився своїми цілями на наступний рік. Обіцяє здолати корупцію та припинити війну. Як на мрію, вони годяться, як на казку також. Але коли ми говоримо про якісь наші прогнози, ми мусимо відштовхуватися від реальності, якою вона є. Реальність наступна. Ворожі обстріли тривають. Війні кінця краю не видно. А на мир на наших умовах Путін погодиться, хіба у паралельній реальності. Саме через не до кінця обґрунтований оптимізм нинішньої влади у нашому ефірі посварилися Свободівка Ірина Фаріон та нардеп від «Слуги народу» Юрій Камельчук. В будь-якій війні переможців не буває. І це правда, і всі це розуміють. Я не розумію. Я не розумію. Поясніть мені, як це в війні не буває переможців. Люди, переможці. Ви чоловік чи ви дригли не застигли? Ви не здатні боротися? Якщо ви не здатні боротися, ви вже програли. У чому справа? Дуже добре виглядаєте. Я знаю, що я добре виглядаю, але я не про це говорю. Ви чоловік чи воїн? У чому справа? Ви говорите, що війна не закінчується перемогою, поразкою. А чим же ж вона закінчується? Вона закінчується тим, коли наступає мир. Мир не наступає сам собою. За мир слід змагатися. У війні треба перемагати. Для цього треба готувати цілу країну. І на рівні ментальному, і на рівні збройному, і на рівні економічному. Тоді це буде реальна перемога. Загалом Юрію Камельчуку довелося відповідати за усю зелену монобільшість та навіть за президента Володимира Зеленського. Інколи це виходило добре, а інколи доходило до ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Говорити про те, що сьогодні країна-агресор є для вас не агресор, і ви не назвете Путіном х**о. Я можу назвати. А президент Зеленський назве його? Я можу називати. Я ще раз питаюся. Президент Зеленський. Я не президент назве, Зеленський, я Юрій Камельчук. Ви хто? Ви його а ви його представник. Я Юрій Камельчук. Ви його а ви слуга. Не представник. Я слуга українського народу, а не президент. А й справді, давайте називати речі своїми іменами. Друзі, уявіть, ви собі живете в своїй квартирі і раптом до неї вриваються невідомі і просто віджимають кімнату. Ви будете вести із ними перемовини та сподіватися на примирення і дружбу? Чи будете воювати за своє майно? Я б в такій ситуації ще й друзів покликала, щоб разом наваляти хуліганам. То може і нашим патріотичним силам потрібно об'єднатися, щоб разом дати відсіч ворогу. Вітаємо Миколу Княжицького із перемогою у рубриці «Цитата дня». Об'єднання патріотичних національних сил. І от те, що нас чекає в наступному році, з моєї точки зору, це неминучість цього об'єднання. Тому що які би між нами не були різні погляди, а вони є. Ми критикуємо один одного часто справедливо, але перемогти ми можемо лише в тому разі, коли ми разом. А я тим часом пропоную поміркувати у коментарях, а які партії та сили, на вашу думку, могли б об'єднатися. Ребята, давайте жити дружно. До речі, перший крок до порозуміння під час ефіру таки відбувся. Військові попросили в Камельчука про зустріч із Зеленським. Передайте цьому шановному чоловіку, що ми, як ніхто, чекаємо підставити плече, допомогти, об'єднати країну. І от чому її немає, а в такий період часу Порошенко, який би там він не був, 4 рази з нами зустрівся, нам потрібно зустріч подивитися на 5 хвилин в очі один одному. Ми для себе бачимо. Пане Камельчук, чи можете ви якось звернутися до президента от з цим, що військові хочуть з ним побачитися? Можете, так? Я думаю, що ми після ефіру про це питаємо. Були у нашому ефірі і сенсаційні заяви-прогнози. Уряду, здається, загрожує розкол. Експерти пророкують кадрові зміни. Уряд Гончарука, на жаль, дозріває, його скоріше за все замінять. Там є конкретні терміни, важко казати. Я думаю, що це відбудеться або навесні, або протягом року. І найкраще, що він може зробити, це піти в відставку самостійно. Тоді у нього є шанс на власну політичну кар'єру. Тобто не людина, яку усунули, а людина, яка принципова, наприклад, не погодившись з Богданом,
пішла з посади. Кадрові перетасовки вже розпочалися в українських містах. Голови полетіли на Закарпатті та Львівщині. Цього тижня наша область позбулася свого очільника. Маркіян Мальський чомусь не виправдав сподівань Зеленського. Але давайте дивитися правді в очі. Вважаю, що як ніхто інший знаю всі можливості Львівщини, знаю дуже величезний людський потенціал Львівщини, я розумію всі загрози і небезпеки. Я бачу всі позитиви і всі негативи шестимісячної роботи очільника Львівщини і точно не хочу йому давати оцінку, тому що я переконаний на 100%, яким би геніальним не був керівник Львівщини, за 5 місяців це нереально опанувати всі речі. До прикладу, ось міський голова Львова Андрій Садовий при владі вже 13 років. Вдумайтесь, Карл, 13 років! А ми як їздили в роздовбаних маршрутках, по поганих дорогах та стояли у корках, так це триває і досі. Яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Новий стандарт виконання робіт. Але це тупцювання на одному місці, здається, має шанс нарешті завершитись. Остання соціологія свідчить про те, що 70% львів'ян хочуть нового мера. У нас серед військових, серед добровольців, волонтерів є достойні люди на цю посаду. Якщо ми зараз, я навіть після цього ефіру задумаюся, якщо такий кадровий голод, я бачу, ті пропозиції треба робити і давати, ми готові їх надавати. Сьогодні військові взяли відповідальність за країну на передовій, потрібно, щоб ми повернулись додому і взяли в мирних містах, ми готові це робити. А кого би ви хотіли бачити наступним мером Львова? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Проект «Говорить Великий Львів» іде на невелику паузу, і ми зустрінемось вже в новому році. Бажаємо вам миру, любові та злагоди. Зустрінемось!